Риторичне питання. Коли Верховна Рада, в складі якої знаходиться, ну, м'яко кажучи, половина людей, які працюють не на Україну, які їздять у Росію, перед якими виступає президент, і на цій закритій раді обговорюються питання, які вважаються закриті для суспільства. З вашої точки зору, це логічно? Ну, во всяком случае, насколько я знаю, в Сенате и в Конгрессе США также проходят закрытые заседания. Насколько я знаю, в Конгрессе США не может быть конгрессменов, которые работают против США. Там, ну, безусловно. А у нас абсолютно откровенно в парламенте, мы знаем, сидят откровенные агенты России, которые там пачками ездят в Россию и даже не прикрывают того, работают и воюют против Украины. И этим людям президент доверяет, с этими людьми президент общается, а обществу считается, ну, знаете, общество еще не доросло. Ну, мне кажется, для этого президент и принял решение о распуске парламента. Ну, он общается с распущенным парламентом. Я на самом деле, не предлагаете, что до 26 октября, даже не до 26 октября, а до дня вступления в силу нового состава парламента, власть в Украине законодательная должна быть парализована. Нет, я считаю, должен узурпировать власть и действовать в одиночку. Нет. Ну, это мечта любого президента — узурпировать власть. Просто это плохо кончает тот президент, который пытается эту мечту реализовать. И это нужно запомнить. Я вважаю інше, що це не той парламент, якому можна довіряти більше, ніж суспільству. Тому що більше, ніж половина цього парламенту відверто. Не то, що не є там друзями президента, вони не відповідають українським національним інтересам, вони є загрозою українській безпеці. Звичайно. І з ними в закритому режимі обговорити щось — це знущання над суспільством, яке начебто не зрозуміє. Тому не треба було робити закритий формат саме в складі цього парламенту, тому що це повний нонсенс. І з точки зору комунікації президент дуже програє. Повірте мені, я добре знаю, про що я кажу. Надія президента не на можливість домовитися з Путіним. Ми дуже правильно сказали про Європейський Союз. Бо ви сказали Путіну в зуби, а насправді це продовження мінських домовленостей. І Кучма, по-моєму, знову летить в Мінськ. Завтра. І там знову буде контактна група. Але це була умова, напевно, ратифікації. Недаремно у нас спочатку пройшло так от сумбурно, непрозоро це голосування за цей закон, а потім ратифікація. Ми розуміємо, що це продовження, знову, це ми розуміємо, але чому це спокійно, розумно не пояснити суспільству, я не знаю. І наскільки було б краще мати, знову, діалог не з Верховною Радою, яка абсолютно не відповідає цьому моменту, а мати з елітами.